Безкоштовні курси з оволодіння вогнепальною зброєю проводять у добровольчому формуванні територіальної громади міста Хмельницького «Авангард». Ти береш викрутку, прижимаєш защелку і докручуєш так. Автомат вперше розібрала на цих заняттях, розповідає Леся Сідова. Про спецкурс дізналася від чоловіка, який проходить службу в Збройних силах України, каже жінка. Сьогодні третє заняття, ми проходили вже перший розбір автомата, вчора в нас була медична підготовка. Сьогодні в нас буде тактика. Зараз такий стан у нас в країні, що треба бути підготовленим. Потрібно мати хоча б якісь мінімальні навики, які могли б, можливо, хоч якось допомогти нам. Володимир Бойко працює в ІТ-сфері. Чоловік каже, набридло бути безучасним спостерігачем. Задовбало всі новини дивитися, Якщо що, захотілося хоча б, щоб навчили, хоча б як автомата в руках тримати. Хоча б якось, щоб корисним бути. За словами інструктора добровольчого формування Хмельницької територіальної громади Олександра Михайлова, курс розрахований на 5 днів, по 3 години кожен. Заняття починається о 9 ранку. Група мінімум 10 чоловік, груп 20, 10-15 чоловік. Зазвичай людина не тримала в руках зброю, особливо автомат. Так як вона тут потренується 3 дні з автоматом, вона буде знати, як з ним управлятися. Саме головне, що ми вчимо, це техніка безпеки. Тобто вона отримує основи поводження безпекові, основи поводження зі зброєю автоматично. Після занять у людей виникає звикання до зброї, розповідає Олександр Михайлов. В людини з'являється відчуття, що зброя – це теж не так страшно, це якби привикання до неї. Правильні стійки, правильне пересування, робота в групах, основні поняття, що повинно бійець робити в підрозділі. Все, що ми вчимо наших бійців, наших рот, ми навчаємо і цивільних. З цивільними займаються впродовж 3 місяців, говорить командир добровольчого формування територіальної громади міста Хмельницького «Авангард» Сергій Вавренчук. Це люди приходять, які бажають навчитися медицині тактичній, навчитися носіння, володіння зброї, тактичному володінню зброї. Одне з основних завдань – залишається підготовка громадян до служби в Збройних силах України, говорить Сергій Вавренчук. На сьогоднішній день більше 90 чоловік у нас вже заключили контракти і працюють Збройними силами України. Крім цього, різні напрямки роботи – це несення служби для підтримання громадського порядку. За словами Сергія Вавренчука, крім володіння вогнепальною зброєю за 5 днів навчання, люди отримують навички з тактичної медицини. Добровольче формування сформоване 26 лютого 2022 року. За цей період часу в «Авангарді» військову підготовку пройшли 5 сотень добровольців, говорить Сергій Вавренчук. З початку лютого місяця бійці і волонтери добровольчого формування відремонтували і передали на потреби ЗСУ 35 автомобілів. Впродовж тижня на фронт передадуть ще 4 автівки. Михайло Жила, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.